Nice to meet you. Hello. Nice to meet you. I'm Jessica. You're welcome. Andrew. Nice to meet you. Thank you very much for coming, and today it's very important for us in Ukraine. Для нас важливо, щоб тема України не забувалась. Для нас це найбільше, що сьогодні можуть зробити ті чи інші люди, відомі дуже люди. Ми вас знаємо, тож ви дуже відома людина в Україні. Щоб не згасала тема України у світі. Завдяки цьому у нас є можливість впливати на те, щоб люди розуміли правду, що тут відбувається, і могли допомогти нам. І питання не тільки в зброї. Зброя – це одна історія, це на полі бою. Але є дуже багатий, великий дефіцит гуманітарної допомоги, медичної допомоги. They're incredibly brave and very strong, you know, and Ukrainian people are very strong. To Ukraine, they are using this way.